Модернізувати навчання львівських вогнеборців взялись поляки і подарували Львову перший в Україні сучасний тренувальний комплекс для підготовки пожежників. Багатофункціональний тренажер складається з декількох контейнерів. Він відтворює реальні умови під час пожежі у житловому будинку. На полігоні Львівського державного університету безпеки життєдіяльності поповнення – це тренажер. Він складається із декількох блоків, оснащених спеціальним обладнанням. В одному з них курсанти в повному екіпіруванні практикуються пролазити у важкодоступні місця. Іншому відпрацьовують дії при радіації чи хімічній загрозі. А ще… Лабіринт, де вони в задимленому середовищі проводять пошук людей, орієнтація в просторі, проведення тактики гасіння дій, рятування людей з різних висот за допомогою верхолазного обладнання. Тренажер використовуватимуть для вдосконалення навичок рятувальників та курсантів університету. Останні сьогодні мали перше заняття. Три заняття тут – це набагато краще, ніж 20 занять в якихось таких, можна сказати, кустарних умовах. Насправді, серйозно, можна відчути тільки тут умови пожежі. Тут ми можемо відчути на собі, що це таке. І в умовах реальної пожежі вже не мати якоїсь дезорієнтації. Цей комплекс майбутнім львівським рятувальникам не коштував нічого. Вони отримали його через грант. За тренажер заплатило Міністерство закордонних справ Польщі в рамках програми «Польська помоц». В Польщі багато таких тренажерів. В Україні поки що один. Він коштує майже 300 тисяч польських злотих. Співпраця між Львівським вишем та головною школою Державної пожежної служби у Варшаві триває з 2011 року. Закордонні пожежники діляться досвідом та технологічними інноваціями у сфері безпеки життєдіяльності. Українські рятувальники надіються, що наступна допомога від поляків надійде 2018-го. Чого бракує, вже вирішили. Працюємо над тим, аби доставити ще вогневий модуль до цього тренажеру. Це один контейнер, в якому буде реальна температура в межах 450-650 градусів. Наразі тут можливо практикуватися лише у боротьбі із задимленням. Юлія Ванкевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі».